На Харківщині тривають профілактичні заходи з відпрацювання території. Продовжаться вони до кінця січня. Правоохоронці звітують про перші результати та надають статистику криміногенної ситуації за минулий рік. Детальніше в сюжеті. Наприкінці минулого року та початку нинішнього у регіоні сталася низка злочинів, частина з яких залишається нерозкритими. Це стало причиною для проведення відпрацювання, розказують правоохоронці. Залучили додаткову силу та засоби поліції, в тому числі за рахунок поліцейських міжрегіональних підрозділів. Розгорнуто додаткові контрольно-пропускні пункти, посилені добровольна рада, чергову частину та слідчо-оперативний групу, поліцейських секторів реагування патрульної поліції, нарядів патрульної поліції та слідчо-оперативних груп, забезпечено додаткове екіпірування та зброю. Всього з початку відпрацювання за гарячими слідами розкрито 52 злочини, за минулу добу – 30. Серед розкритих кримінальних правопорушень – грабіж, 11 крадіжок, 2 хуліганства та інші злочини. Протягом доби розшукано 3 осіб, які переховувалися від органів слідства та суду. Понад 20 особам повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Голова області Юлія Світлична підкреслює, взаємодія правоохоронців із обласною владою дає можливість почуватися харків'янам у ще більшій безпеці. Безопасность и уровень криминогенной ситуации – это то, что дает возможность каждому харьковчанину быть уверенным в своем завтрашнем дне, спокойно ходить на работу, спокойно возвращаться к семье, вести обычный, спокойный образ жизни. Правоохоронці відзначають, торік у регіоні знизилась кількість тяжких злочинів та зросли показники їх розкриття. Так, на третину зросла кількість викритих злочинів за фактом торгівлі людьми. Кількість майнових злочинів зменшилась більш ніж на 20%. Найкращі в Україні показники у харківських поліцейських у справах протидії організованої злочинності. У 2018 році ними було розкрито 17 організованих груп та злочинних організацій. Олена Павличенко, «Вечірні новини».